Поїхали рятувати постраждалого і самі опинилися на лікарняному ліжку. У Запорізькій області на медиків швидкої напав пацієнт. П'яний молодик ледве не покалічив медсестру, яка намагалася привести його до тями. Як усе було в матеріалі наших кореспондентів. Диспетчер швидкої допомоги в райцентрі Васильівка каже, виклик надійшов о 2-й ночі. У сусідньому селі 19-річному хлопцеві стало зле. Ось тільки про гучну вечірку веселої компанії в одному з місцевих барів медиків ніхто не попередив. Уже прибувши на місце, ті побачили непритомного від алкоголю молодика. Спроба викликати поліцію була марною, тож вирішили вести його до лікарні без супроводу правоохоронців. Утім, у кареті швидкої, щойно утямившись, пацієнт накинувся на своїх рятувальників. Коли хворий ударив молодшу медичну сестру, вона головою вдарилася об цю стойку і упала туди далі. І він ногами її далі продовжував бити. Жінка каже, усю дорогу буйного молодика намагався втримати фельдшер. Та заспокоїти пацієнта вдалося лише в самій районній лікарні. Після чого вже бригада поліції прибула до хірургічного відділення, де наділи йому наручники і передали хворого поліції. Після тієї нічної зміни постраждала медсестра вже четверту добу поспіль на лікарняному ліжку. У мене носове кровотечення пішло. Змірили давлення 300, оказували медичну допомогу. Лікарі констатують, останнім часом такі напади почастішали. Врач скорої допомоги, фельдшер скорої допомоги, молодша медицинська сестра, водитель скорой помощи. На каждый вызов они идут, как саперы. Народ стал агрессивнее. Присутствие полицейского даже не является стабилизирующим моментом. У поліції, куди звернулася із заявою постраждала, небагатослівні. Мовляв, з'ясовують деталі інциденту. Справу відкрили за статтею заподіяння легких тілесних ушкоджень. А ось чому до них не змогли додзвонитися працівники швидкої, не знають. Щодо цієї ситуації, я можу вам щось пояснити більше? Якщо ні, то в мене справи. Вибачте, будь ласка. Дякую. До побачення. Батьки дебошира також не балакучі. Кажуть, того вечора хлопчина просто хильнув зайвого. З ким не буває. Ми почали його забирати зі скорої. Він не міг іти ногами, він не передвигав отак ногами. Його забрали два здорових мужика, у мене муж здоровий і друг його ще був. Його під руки запхали в нашу машину. У нього ніяких реакцій не було. Як може такий чоловік одлупити? Скажіть мені, будь ласка. Наразі самого хлопця вдома немає, кажуть батьки. Він повернувся на навчання в Запоріжжя. Постраждала ж медсестра поки що чекає розслідування кримінальної справи в районній лікарні. Тут їй лежати щонайменше 2 тижні. Олена Легейда, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область.